Продовжується прямий ефір на телеканалі АТР. Я дякую, що ви залишаєтеся із нами і довіряєте нам. Доброго дня. Мене звати Аліна Блохіна, і упродовж найближчих 40 хвилин разом зі мною у цій студії Дарина Каленюк, виконавчий директор Центру протидії корупції. Пані Дарина, доброго дня вам. Доброго дня. Власне, розпочинаємо із оперативної інформації. Національне антикорупційне агентство сьогодні проводить обшуки на державному підприємстві в Одесі. Затримано вже 10 осіб. Про це повідомив, власне, директор НАБУ Артем Ситник у ході прес-конференції Американської торговельної палати в Україні. Власне, за його словами, до Одеси виїхала група із 70 працівників, здійснюють велику кількість обшуків, 10 осіб затримано. Це щодо одного з державних підприємств, там збитки нараховують декілька сотень мільйонів, сказав Ситник. І от, власне, місцеве видання «Думская» з посиланням на власні джерела у правоохоронних органів повідомляє, що обшуки здійснюють в адміністрації морських портів України та її філіях. Пані Дарино, чи відомо вам щось з приводу цього інциденту? Ми, власне, намагаємося зв'язатися із представниками НАБУ. Як гадаєте, на яке підприємство в Одесі могли прийти з обшуками представники НАБУ? Не маю додаткової інформації, все від вас почула цю новину. Я думаю, треба чекати від Артема Ситника деталізації. Але якщо 70 детективів працювали, 70 працівників НАБУ підготували операцію в Одесі, я думаю, що ця справа досить важлива і вона мала би стосуватися якихось місцевих високопосадовців. Тобто в НАБУ просто будь-яка кримінальна справа, будь-яка корупція не може розслідуватися. В НАБУ мають розслідуватися справи, де фігурують високопосадовці, де суб'єкти там категорії А. Ось, побачимо. В НАБУ була раніше справа стосовно мера Труханова, ось, але, наскільки я так розумію, тоді підозру і не було оголошено. Не знаю, можливо, ця справа також стосується якимось чином мера. Але це моя, це вигадування, припущення. Будемо чекати на детальнішу інформацію. Також, щодо державних підприємств, оскільки саме про державне підприємство йдеться, за словами пана Артема Ситника, якраз після ухвалення законопроекту щодо приватизації державних підприємств, пан Гройсман, перебуваючи у сесійній залі, закликав проголосувати за цей законопроект для того, щоб таким чином викорінити корупцію у державних установах. Як гадаєте, чи погоджуєтеся ви з такою перспективою, скажімо, боротьби з корупцією шляхом такої законодавчої ініціативи? Це паралельні процеси і обидва важливі. Потрібно виявляти схеми корупційні, які відбуваються на державних підприємствах, карати за відмивання грошей на державних підприємствах, але паралельно потрібно усувати причину корупції на державних підприємствах. А причиною корупції на державних підприємствах є самі державні підприємства. Вони таким величезним тягарем, великою гірею висять взагалі на державі Україна. Держава не є компетентним власником. І абсолютна більшість державних підприємств є збитковими. Тому їх потрібно, за виключенням тих, де є природні державні монополії, просто приватизувати, але дуже важливо це зробити не так, як колись приватизовувалися в 90-х роках бізнеси, не бізнеси, а заводи, які належали державі. Ось дуже важливо, щоб зайшов іноземний інвестор для того, щоб інвестувати і придбати державні підприємства, від яких ще щось залишилося. Тому що, ще раз наголошую, більшість державних підприємств не мають доданої вартості. Вони просто використовуються як такий собі інструмент викачування грошей з держави. Вони збиткові, держава їх дотує, тобто сама держава ще додатково гроші туди закачує. Потім через різні схеми, зокрема через державні закупівлі приладів, які набагато дорожчі, ніж ринкова вартість, відбувається вимивання з них грошей корупціонерами. Ось тому тут два паралельні шляхи. А чому взагалі, на вашу думку, державні ось такі підприємства, вони стали тим самим корупційним тягарем, про який ви говорите? Тому що в Україні той, хто приходить до влади, зокрема, хто контролює парламент, має декілька депутатів в парламенті або більшість в парламенті, має право впливати на призначення посадових осіб в державні підприємства. І зазвичай такі жирніші
державні підприємства очолюються різними смотрящими або людьми, пов'язаними з політичними особами. І через таких смотрящих, які, по суті, є ручними представниками корумпованих політиків або олігархів, і здійснюються різні корупційні схеми. Ось вам яскравий приклад. Енергоатом, Схід ЗГК – це державні підприємства, на які пан Мартиненко, екс-народний депутат, розставив своїх людей. Людей, яким він довіряв, які були в нього роками помічниками, і які на цих підприємствах, власне, і виконували роль продовження руки Мартиненка, і які приймали рішення стосовно підписання різних корупційних контрактів, проведення закупівель за завищену ціну, або продажу сировини за занижену ціну. Тому це от така класична схема. Для того, щоб не розставляти своїх людей в державні підприємства, дві речі потрібно. Ті державні підприємства, які не потрібні державі, які не є природньою монополією, їх потрібно приватизувати за прозорою процедурою конкурентною. І друге, декілька посадовців, які зловживають своїми повноваженнями на державних підприємствах, посадити. НАБУ старається це робити, зокрема у справі Мартиненка дуже яскравий кейс. Але до посадки ми ще не дійшли, тому що садить в нас хто? Не НАБУ, а садить в нас суд. А суд в нас, на відміну від НАБУ і антикорупційної прокуратури, не реформований. Судді як були ті, що за Януковича, так і лишились. Тому справи НАБУ зараз затягуються. От якраз, якщо ми вже торкнулися теми судової гілки влади і суддів, які безпосередньо розглядали би провадження, пов'язані із боротьбою з корупцією, звичайно, тема, яка вже, знаєте, упродовж довгого часу обговорюється, це, власне, створення Вищого антикорупційного суду. 4 законопроекти у парламент, це президентські, 3 альтернативні депутатські законопроекти. Я переконана, що ви у Центрі протидії корупції знайомилися з цими документами. От хотілося б вашу позицію почути щодо них. Позиція проста. Суд буде створений, і це, слава Богу, тобто це вже досягнення, тому що рік тому ще ніхто його не хотів створювати. Але питання в тому, коли і хто буде відбирати антикорупційних суддів. Тому що запорукою успіху в антикорупційного суду є його незалежність. Запорука незалежності – це методика і процедура відбору суддів. Для того, щоб гарантувати таку прозору і дійсно конкурентну, неконтрольовану ніким процедуру відбору суддів, потрібно, на нашу думку, щоб більшість в конкурсній комісії становили міжнародні експерти або експерти, яким довіряють наші міжнародні партнери, котрі інвестують досить багато в антикорупцію в Україні. І тоді буде безумовна довіра до цього конкурсного процесу. Коли іноземні судді, іноземні прокурори або експерти, яким довіряють міжнародні наші донори і партнери, будуть проводити співбесіди з кандидатами, будуть перевіряти доброчесність кандидатів, тоді з'явиться можливість відібрати гідних, достойних кандидатів. Причому я впевнена, що такі судді, такі кандидати є і навіть серед діючих суддів. Ось просто до нас доходять різні відголоси таких кандидатів. Наприклад, є Лариса Гольник, суддя-викривач з Полтави, яка відмовилася виконувати корупційні вказівки свого керівництва. Вона є суддєю-викривачем, зате вона от страждає. Є ще, я переконана, багато таких суддів, які би, якби довірили процесу, якби зрозуміли, що це не президентам подзвонить ВККС Козякову, і вони між собою не порішають, хто буде антикорупційним суддею, тоді вони будуть подаватися. І за умови участі міжнародників в конкурсній процедурі нам гарантовано ми отримаємо незалежний суд.
От якраз у тому те питання. Знаєте, я чую от від гостей, які приходять до нашої студії, от дві якраз протилежні думки. Перша – це та риторика, з якою погоджуєтеся ви, що дійсно нам потрібно залучати міжнародних експертів, фахівців для того, щоб дійсно відібрати тих кандидатів на посаду суддів антикорупційного суду, які змогли бути рівно віддаленими, відстороненими, аполітичними, могли приймати дійсно там певні справедливі рішення. І інша позиція полягає в тому, що навіщо нам фактично, не те, що знаєте навіщо, а чому ми маємо залучати міжнародників, так, ну, іноземців для того, щоб власне створювати внутрішню українську інституцію, займатися внутрішньо нашими антикорупційними питаннями, тому що ну от як так ми не можемо самі владнати, знайти правників, фахівців, які власне і займалися відбором цього суддів. От чи немає тоді у нас достатньої кількості фахівців, експертів у цьому середовищі для того, щоб дійсно вони змогли ну, от, відібрати кандидатів на ці посади в Україні? Чому маємо залучати іноземців? Все дуже просто. Є практика в Україні відбору керівництва НАБУ, антикорупційного бюро, де безпосередньо один іноземець брав участь в процесі. І є практика відбору керівництва НАЗК. Це інше антикорупційне агентство, але яке відповідальне за перевірку декларацій. І там абсолютний провал. Тому що у відборі керівництва НАЗК не було участі міжнародних експертів. І розуміючи важливу виключну роль міжнародних експертів, хоча б одного, так, в відборі директора НАБУ був італійський прокурор, керівник Європейського офісу з питань протидії шахрайства Джованні Кеслер. Ми уважно спостерігали за тим, як відбувався цей відбір. І ми розуміємо, що він там мав визначальну роль. Тобто було дуже багато спроб втрутитися в процедуру відбору директора антикорупційного бюро, але він зі своїм досвідом і зі своєю політичною вагою, з неможливістю на нього впливати. Хто може впливати на італійського прокурора в Україні, вибачте? Да? Причому ще й на керівника Європейського офісу з питань протидії шахрайства. Ось він своєю вагою зміг захистити чітку процедуру. І ніхто до кінця не знав, хто буде директором НАБУ. Хто знав Артема Ситника до того. Ось. Схожа була ситуація з відбором спеціалізованого антикорупційного прокурора. Там також був іноземний прокурор Мері Батлер, американська прокурорша, яка посадила колись конгресмена за корупцію. Ось. І вона також там була гарантом того, що будуть відбиватися політичні спроби вплинути на процес. Якби не було Мері Батлер, у нас би керівником САП зараз був Роман Говда. Дуже одіозний прокурор, який зараз очолює, здається, прокуратуру Київської області. Ось. І ми, навчені цими прикладами, зрозуміли, що для того, щоб в нас не був антикорупційний суд у вигляді просто вивіски над Печерським судом, ми розуміємо, що нам потрібно, причому не один іноземець в конкурсній комісії, а більшість іноземців, або хоча б тих, кому довіряють наші іноземні партнери. Бо тут є гарантія, що на цих іноземців не буде впливу. Виходить так, що гаранту в Україні такого немає? Немає. Така ситуація зараз в Україні, що ми перебуваємо в перехідному етапі, в нас діє кругова порука, велика політична корупція, і будь-якого експерта, який з України, який зробив кар'єру в Україні, на нього можна вплинути певним чином. У нього є тут родина, в нього є там попередня якась кар'єра, попередньо перед кимось зобов'язання. Тому навіть якщо б він не хотів, щоб на нього впливали, на нього можна вплинути, враховуючи ціну цього питання. Адже ціною питання створення антикорупційного суду є свобода або несвобода дуже впливових людей в Україні, які мають гроші, які мають владу і які крадуть мільйонами і мільярдами. Ціною питання створення антикорупційного суду є можливість конфіскувати в них все це накрадене і повернути його в бюджет. І ціною цього питання є те, що відсутній буде гарант безкарності для корупціонерів. Тому що той, хто контролює суд і хто має вплив на судді, той зможе гарантувати, що політик або корупціонер не сяде за те, що він вкрав мільярд або 100 мільйонів. Якщо ж немає, наприклад, в президента впливу на суд,
тоді такої гарантії не може бути. І тоді, чому антикорупційний суд така непопулярна тема, навіть якби президент дуже хотів, складно буде переконати більшість в парламенті проголосувати за антикорупційний суд. Тому що в парламенті сидять клієнти НАБУ, які дуже бояться антикорупційного суду. От якраз повертаючись до законодавчої площини, власне, до процедури створення Вищого антикорупційного суду, зараз з нами на прямому зв'язку телефоном Олег Барна, народний депутат України від фракції Блоку Петра Порошенка і член парламентського антикорупційного комітету. Пане Олеже, доброго дня. Бажаю здоров'я. Ну, от ми якраз зараз обговорюємо питання створення антикорупційного суду, і взагалі і відбору суддів. Хотілося б почути вашу позицію. От в нашій студії пані Дарина Каленюк, виконавчий директор Центру протидії корупції, говорить про те, що фактично потрібно залучати іноземних фахівців для відбору цих суддів. Яка ваша позиція і коли, власне, антикорупційний комітет почне розглядати ці документи, 4, які представлені? Тому що голови немає. От Борислав Береза говорив, що фактично робота цього комітету зараз паралізована. Прошу. Ну, комітет працювати буде, я думаю, ми зіберемося. Раз. Друге, я би попросив тих представників громадських організацій, які живуть за закордонні гранти, не повністю лягати під них і не продаватися, а відстоювати трохи і інтереси української суверенності, в тому числі і в державних інституціях. А то вже трохи зашкалили, знаєте, своїм популізмом відносно листа МВФ з вимогами до даного законопроекту критичними, які ми виявили в таких кінців, не погоджений із директором прицільної уваги. Тому майте трохи стрим. Це перше. Другий момент. Перше за всю історію, так би мовити, створення такого органу долучаються міжнародні експерти. Ніде в країні таке не було, але виключне право на призначення буде Вищій кваліфікаційній комісії, яка зібрана із теж кандидатів, які з числа, в тому числі поважних людей. Другий момент, який я хочу зважити. Питання суверенності – це і ключове. Питання вимог, яких виправлялися зауваження Венеціанської комісії до першого законопроекту поданого Соболєвим, в цьому законопроекті враховані. До його розробки долучалися 4 міжнародні організації, в тому числі і розробником був соратник Георгій Вашадзе. Так, в мене є, наприклад, зауваження, свої пропозиції. Наприклад, що там вказано в законопроекті обмеження кандидатів суддів з числа тих, хто менше 10 років попрацював в прокуратурі і поліції. А я хочу запитати, а раніше хіба не було корупції в цих органах? Тому треба всі виходити не з часу, коли він працював, а перевірити всіх кандидатів на детекторі брехні як кандидатів, а не вже коли будуть встановлені суддями. І ще одне, що мені подобається, це що об'єктом антикорупційного суду буде не то посадовець, не залежить від гранту посадовця, а залежить від суми здійсненого корупційного злочину. І до цього можуть віднестися як представники органів місцевого самоврядування, так і топ-посадовці, міністри, депутати, чиновники місцевого рівня. А відповідно щодо корупції, то я вам хочу сказати певних громадським активістам. Хочете показати чистоту своїх корупційних душ, заповнюйте декларації. І більше того, вибіркова боротьба з корупцією є та сама корупція. Декларації повинні заповнювати всі. І головне, пам'ятайте, що суверенітет і незалежність держави повинна бути понад усе. Пані Дарино, якщо маєте що відповісти пану Олегові, то прошу. Якщо ні, то ще маю до нього питання щодо законопроекту. Звичайно, ми з вами спостерігаємо, як пан Барна, депутат від Блоку Петра Порошенка, відстоює наше суверенне право на корупцію і суверенне право своєї політичної сили на корупцію. Я хочу відзначити те, що в рекомендаціях Венеціанської комісії дуже чітко зазначено, що в умовах України виправданою є ситуація надати
визначальну роль експертам, номінованим міжнародними донорами для відбору антикорупційних суддів. Більш того, я хочу зазначити, що в нещодавному інтерв'ю секретар Венеціанської комісії, пан, я не пам'ятаю точно прізвище, зазначив, що в законопроекті, який представив президент України, цієї вимоги не було виконано. На питання суверенітету я хочу зазначити, що Україна отримує мільярди доларів позик від Міжнародного валютного фонду, від Світового банку, від Європейського Союзу. І коли ми отримуємо ці позики, ми не хвилюємося, що ми втрачаємо наш суверенітет. Але ми маємо зрозуміти і право наших міжнародних донорів мати гарантії, що кошти, які вони інвестують сюди, далі не будуть розкрадатися. І на прикладі того, як блокуються справи НАБУ в судах, наші міжнародні партнери, в першу чергу Міжнародний валютний фонд України, не переконаний, що існують запобіжники розкрадання цих коштів. Стосовно листа МВФ, про який згадав пан Барна, запустили фейкову інформацію, що нібито людина, яка написала цього листа, в МВФ покарана. Я переконана, що це абсолютний фейк, і в листі МВФ дуже чітко відображені деталі, з чим не згодний МВФ. Якби це було фейком, вибачте, то на окремій прес-конференції речник МВФ не підтверджував би ті ж самі умови. Тому слова пана Барни – це ніщо інше, як відстоювання суверенного права народних депутатів, блоку Петра Порошенка на нашу суверенну корупцію. Пане Олеже. Добре, я відповім зараз. Одна хвилька. Знаєте, я далекий від тої думки, що подібні такі псевдоантикорупціонери, які готові продати Україну з патрохами будь-якому, вибачте, клерку зі сторони, зі сходу чи з заходу за гроші, які отримують дуже серйозні гроші, щоб продати в кінці кінців і зробити реформи, продати енергетику, нашу землю, і прикриваючись ніби боротьбою за народні права і боротьбою ніби з корупцією, насправді самі пов'язані з корупцією, тому що здають інтереси держави за гранти, перед якими вони не звітуються. Більше того, тут питання вже не так корупцією пахне, як держави, зради нашої держави. І тому я хочу вам наголосити наступне, що Міжнародний валютний фонд, який давав допомоги країнам, були в двох аспектах. В країнах, в яких він втручався, в їхній суверенітет, і ці країни з допомогою фактично потерпіли фіаско, економічну кризу, але ряд країн, які відстоювали своє суверенне право на інституції держави, зберегли і піднялися економічно. Тому я вам би пораджу, шановна і дорогенька, бути патріотом не за гранти європейські чи східні, чи кошти Курченка, які приплачені ці акції, хамська і обзивання тих самих депутатів чи інших кандидатів аудитора НАБУ, а бути патріотом моралі і честі, і не писати ярлики. А якщо ви хочете порівняти свої багатства зі мною, приїдемо і порівняємо. І тому майте совість не хамити і в першу чергу не брехати і не вішати ярлики. Пане Олеже, я вам дуже дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. Почули і вашу позицію, і позицію пані Дарини. Олег Барна, народний депутат України від фракції блоку Петра Порошенка, член антикорупційного парламентського комітету, з нами на прямому зв'язку. Власне, наші глядачі чують обидві позиції, робити висновки їм. А повертаючись до нашої розмови, пані Дарино, ми так само обговорювали питання створення антикорупційного суду із нашим попереднім гостем, з паном Бориславом Березою. Він сказав про те, що фактично антикорупційний суд не панацея, потрібно було б стартувати взагалі із судової реформи загалом. Тому що ви говорили дійсно, що є там в Україні судді, які дійсно не піддаються тиску, впливам і відстоюють свою позицію справедливості, але ми маємо і протилежні приклади. То з чого варто починати? З судової реформи чи з створення нової інституції? Давайте подивимося приклад. В нас вже відбулася реформа прокуратури. Офіційно це заявив Генеральний прокурор кілька місяців тому. Всі відчули реформу прокуратури? Всі відчули, як прокуратура неупереджено, швидко розглядає тяжкі злочини, як прокуратура притягає до відповідальності винних, як прокуратура розслідує справи і стосовно Януковичів.
Тобто, як на мене, реформа або спроба реформувати всю систему органів прокуратури показала, що це неможливо зробити. Так же само, як і це неможливо зробити хоча б в проміжку 3-5 років із судом, із судовою реформою. НАБУ показало, що створення паралельної інституції з нуля є набагато швидший і ефективніший спосіб. Коли з нуля створюється інституція, де обираються люди за прозорими процедурами, з пильним контролем міжнародних партнерів та громадських організацій над цими процедурами відбору, коли люди отримують, заходячи в структуру, повноваження і зелене світло робити свою роботу незалежно і неупереджено, то ця інституція дає результат. Тому на прикладі НАБУ ми бачимо, що простіше і швидше в умовах України створювати паралельні інституції. Більше того, я переконана, що з часом ці паралельні нові інституції, вони нададуть змогу новій новій еліті, новій правоохоронній еліті взрости і потім прийти і реформувати наші старі нереформовані правоохоронні інституції. Просто коли суддя, або коли детектив, або коли прокурор працює в середовищі, коли йому не вказують, проти кого порушувати провадження за гроші, а проти кого закривати провадження за гроші, коли детективу, коли судді надаються гарантії захисту, гарантії незалежності, тоді вже по-іншому ця людина сприймає свою професію. Вона вже не піде на змову з системою, дуже вірогідно, що не піде, і вона вже зрозуміє, що можна діяти по-інакшому. І тоді я переконана, що з антикорупційного суду, який для України може бути тимчасовим рішенням, десь на 5 років, щоб ми дали результат протидії корупції вже, щоб вже були посадки, щоб вже були конфіскації. Можливо, будуть і виправдальні вироки. Це також нормально, щоб стримувати також НАБУ, тому що НАБУ також не завжди може бути правим. Але з цього суду потім вийдуть судді, навчені, як бути незалежними, як бути професійними і як не падати під вплив дуже впливових політиків і олігархів. І вони допоможуть створити реальну реформу всієї судової системи в Україні. Ну, знаєте, дійсно, питання створення антикорупційного суду таке дискутивне, і дійсно хотілося б, щоб перш за все ті люди, які прийдуть працювати у цю інституцію, яка буде створена, були незалежними. А от ще, повертаючись до ще одного законопроекту, який хотілося б обговорити з вами, пані Дарино, власне, до Верховної Ради подано законопроект, у якому пропонують звільнити чиновників від кримінальної відповідальності за набуття або передачу іншим особам статків, походження яких вони не можуть пояснити. Автори цього законопроекту – це Олександр Кірш та Олександр Данілін від Народного фронту, а також Геннадій Чекіта та Андрій Шинькович від Блоку Петра Порошенка. Оскільки законопроект викликав увагу ЗМІ, то депутати від Народного фронту, йдеться про Владислава Даніліна та Олександра Кірша, відкликали свої підписи під законопроектом. За словами Даніліна, він відкликав свій підпис під законопроектом з метою проведення його положень до вимог Конституції, а от народний депутат Олександр Кірш у своєму блозі написав, що не змінив позицію, підтримує зміни до Кримінального кодексу, прописані у законопроекті, але змушений відкликати голос, зважаючи на суспільний резонанс. Ну і сьогодні також свій підпис відкликав Андрій Шинькович. Власне, про це він повідомив у телефонному коментарі нашому телеканалу. Пані Дарино, от як вам така ініціатива і чому спершу 4 народні депутати подають такий документ до парламенту, тепер 3 з них відкликають? Це була розвідка. Тобто, яка буде реакція суспільства на таку ініціативу? Суть ініціативи дуже проста. У нас є в Кримінальному кодексі стаття «Незаконне збагачення». Це кримінальна стаття. Коли людина не може обґрунтувати свій спосіб життя і коли її статки не співпадають з її офіційними доходами. Ця стаття почала діяти з квітня 2015 року, фактично з моменту, коли почало діяти НАБУ. І тому всі статки набуті після квітня, які не обґрунтовані, їх можна розслідувати, і за набуття таких статків можна сісти в тюрму. І розслідування
таких злочинів покладено на Національне антикорупційне бюро. Це одна з найпростіших статей Кримінального кодексу, яку можна швидко розслідувати, зібрати докази і представити в суд. Як на мене, народні депутати і від блоку Петра Порошенка, і від Народного фронту, усвідомлюючи, що, скоріш за все, доведеться створювати антикорупційний суд, усвідомлюючи, що, зважаючи на шалений тиск міжнародних партнерів, доведеться ще й створювати незалежний антикорупційний суд, готують собі спосіб ухилення від відповідальності. Готують собі спосіб, як вийти сухим з води. Вони намагаються зробити все можливе, щоб нейтралізувати з Кримінального кодексу, послабити, а фактично зробити бездієву норму про незаконне збагачення, яка дозволить їм не стати клієнтами НАБУ і антикорупційного суду. Ось це просте пояснення. Чи може тоді, якщо це було розвідка, чи може тоді, власне, це збурення в суспільстві, ось це набуття такого, знаєте, резонансу і серед громадян, і серед засобів масової інформації, зупинити, скажімо так, намагання створити таку лазівку для ухилення від відповідальності? Я думаю, що крапка на цій історії, на цій спробі не поставлена. Я думаю, що враховуючи критику суспільства, там автори цих ідей, це безумовно не ті депутати, але там якесь ширше коло осіб, придумають якусь іншу нову спробу. Я думаю, що будуть спроби амністії корупційних капіталів. Як гарантія для народних депутатів, що вони не будуть клієнтами НАБУ і клієнтами антикорупційного суду. Як мотивація для народних депутатів голосувати за антикорупційний суд і за дійсно незалежний антикорупційний суд. А от чи поставлена крапка ще в одній історії? Хотілося б у вас запитати. Власне, нагадаємо її, що 25 січня патрульна поліція затримала чоловіка-юриста Центру протидії корупції Олени Щербана, Петра Щербана. Власне, про це повідомив начальник департаменту патрульної поліції Євген Жуков. За його словами, спершу Петро Щербан відмовився надати поліцейським документи і назвати своє ім'я. Патрульні стверджують, що від водія пахло алкоголем, але пройти тест на алкоголь він відмовився. Як зазначили у поліції, відмова від такої перевірки автоматично тягне за собою складання адмінпротоколу за водіння у нетверезому стані. Загалом на затриманого було складено 3 протоколи через адмінпорушення і його доправили у відділок для встановлення особи. Весь інцидент патрульні знімали на камеру. Ось фрагменти тих подій ви можете зараз бачити на екрані. Пані Дарино, скажіть, будь ласка, от чи поставлена крапка у цій історії? Крапка поставила. Ми поставили крапку, пояснивши, що ця ситуація – це приватна справа Олени Щербан. Вона не пов'язана з діяльністю Олени Щербан в нашій організації. Спочатку ми, не маючи відео цього, відреагували вночі досить емоційно. Ми зробили заяву, що ми не знаємо, що відбувається з чоловіком нашої співробітниці. Ми намагалися з'ясувати інформацію, ми вночі прибули у відділок міліції, але нам це відео не показали, тому у нас була інформація тільки з одного джерела, яку ми не могли перевірити. Ось, як тільки з'явилася ця інформація, коли ми зрозуміли, що дії патрульних були відповідно до інструкцій, відповідно до професійної етики, ми відразу повідомили це в ЗМІ і нанесли вибачення. Чому ми публічно відразу прокоментували цю ситуацію? На нашу організацію протягом року системно вчиняється тиск стосовно нас і стосовно організації, і стосовно наших працівників. Є декілька кримінальних проваджень, які ми вважаємо політично вмотивованими. Стосовно нас відбувається широка дискредитаційна кампанія, як в Україні, так і за кордоном. Тому ми маємо бути дуже пильними, що відбувається з нашими працівниками, і ми також отримували приклади, коли не тільки наші працівники, а коли і близькі родичі наших працівників перебували під тиском. Тому ми так досить швидко і емоційно, занадто емоційно відреагували, але як тільки ми отримали факти, ми зрозуміли, що це була помилка і попросили вибачення. Але пані Олена, я так розумію, представляє Центр протидії корупції і з нею співпрацю ви продовжуєте. Так. А що з її чоловіком? Це я не можу коментувати, так? Тому що наша була помилка, що ми пов'язали цей інцидент з професійною діяльністю Олени Щербан в нашій організації, але перевіривши факти, ми зрозуміли, що тут немає жодного
жодної взаємодії, жодної прив'язки. Та справа – це приватна справа Олени Щербан і її чоловіка. Вона буде розглядатися, напевно, далі в суді. Олена Щербан і далі продовжує з нами співпрацювати. Вона є нашим юристом. І ще один інцидент, пов'язаний із очільником безпосередньо Центру протидії корупції, з Віталієм Шабуніним. Хотілося б у вас запитати, оскільки завтра, 30 січня, якраз відбудеться перше судове засідання у кримінальній справі проти щодо голови ЦПК Віталія Шабуніна. Нагадаю, що 8 червня 2017 року біля будівлі Дніпровського військового комісаріату Києва виник конфлікт між главою Центру протидії корупції Віталієм Шабуніним та Всеволодом Філімоненком, помічником депутата Радикальної партії Сергія Мельничука. Філімоненко називає себе журналістом, але більш відомо своїми багатьма провокативними роликами, а не журналістськими матеріалами. Власне, як це було, давайте нагадаємо. Идти в армию известный антикоррупционер Виталий Шабунин. Виталий что-то прячет в носке. Наверное, инструкцию по борьбе с коррупцией. Тоже улыбается, рад нас видеть. Виталий, здравствуйте, поздравляем вас. Сегодня первый ваш день в качестве военнослужащего. Ви готові к службі в армії? Я забороняю вам знімати мене. Це І? ви довели мою співробітницю і члена правління до сліз. Да? До чого? Ну, до сліз. Ви ж довели мою співробітницю Олександру Устінову, сказавши, що, що там АТО, вона не має бути де відпочивати. Да? Це ж ви, правильно? От, пані Дарино, хотілося б запитати, чого ви чекаєте від цього судового процесу щодо Віталія Шабуніна? Тому що, як ми бачимо, відео знято з кількох ракурсів. Саме це після цього інциденту і здивувало, що якось так вийшло, що і з камери пана Філімоненка, і ще з якоїсь камери було знято. Це, власне, звинувачують Віталія у завданні тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Справу кілька разів перекваліфіковували. От хотілося б, зрештою, зрозуміти кримінальне провадження, за яким фактом відкрито, і чого чекаєте безпосередньо від цього процесу? Справу перекваліфікували кілька днів тому на напад на журналіста. Тобто спочатку Віталій отримав підозру про нанесення тяжких тілесних ушкоджень, а тепер він вже побив журналіста. Ця справа є політичним переслідуванням. Ми не кажемо, що Віталій Шабунін не вдарив Філімоненка. Цього не потрібно було робити. Але чому він вдарив Філімоненка? Тому що Філімоненко здійснював ряд системних провокацій стосовно Віталія і стосовно членів нашої команди. Фактично, він спровокував Віталія на те, щоб він його вдарив. І Віталій його вдарив за те, що Філімоненко робив декілька провокацій, в тому числі стосовно Олександри Устінової. Що важливо в цій справі? Завтра буде судове засідання. Ми просимо всіх прийти і підтримати Віталія. У нас буде брифінг на 14:00, де адвокат Віталія з компанією «Юскутом» пояснить, що не так з матеріалами кримінального провадження. Віталій готовий понести відповідальність за те, що він вдарив людину. Але Віталій не готовий понести відповідальність за те, що фабрикує прокуратура. А що фабрикує прокуратура? Перше, що Філімоненко отримав тяжкі тілесні ушкодження. Ці матеріали, це обвинувачення базується на експертизі, яку ми вважаємо фальсифікованою, тому що в ній немає базових елементів. І ми завтра пояснимо, адвокати пояснять, чого там немає. По суті, немає доказів зв'язку між ударом, власне, Шабуніна, потім з тяжкими тілесними ушкодженнями Філімоненка, який 3 тижні пролежав в лікарні. В нас немає переконання, що Філімоненка потім хтось не вдарив другий раз, вже після того, як відбувся інцидент. В чому суть інциденту? Чому Віталій прийшов в комісаріат? Тому що напередодні
Два комісара прийшли до його додому зранку, це було день народження його доньки, і вручили запрошення в комісаріат. Все це знімалося на відеокамеру. За кілька годин після інциденту, після того, як Віталія запросили в комісаріат, Філімоненко виклав відео з тим, що ось Шабунін ухиляється від армії. Шабунін прийшов в комісаріат, Філімоненко його вже там чекав. З тими ж самими меседжами Шабунін ухиляється від служіння в АТО. І Шабунін тут чітко пояснює, що ви довели до сліз мою співробітницю Олександру Устінову, яку Філімоненко зранку раніше ще чекав в аеропорту. Він каже так, і Віталій його за це вдарив. Тобто його удар не був пов'язаний з журналістською діяльністю самого Філімоненка. Пані Дарино, дуже коротко, буквально на хвилину лишається до кінця ефіру. Чи може бути використаний цей судовий процес як механізм тиску, про який ви вже зазначили на ЦПК? Абсолютно. Я переконана, що Віталіка визнають винним в цьому кейсі. Причому це буде прецедент, тому що в нас не розслідуються справи, реальні справи побиття і перешкоджання журналістській діяльності. Ось, і я боюся, що його взагалі можуть і посадити за це. Тобто все йде до того, так як розвиваються події, ми бачимо, що от, по суті це елемент тиску, залякування і зробити так, щоб Шабунін не говорив і йому не довіряли. Ми, звичайно, також будемо слідкувати за цим процесом. Пані Дарино, дякую вам за розмову, за візит до нашої студії. Дарина Каленюк, виконавчий директор Центру протидії корупції, була гостем цієї ефірної години. За 5 хвилин прямий ефір телеканалу АТР продовжить «Заман». Зовсім скоро повернемося до цієї студії. Наступним гостем буде політолог Руслан Бортник. Дочекайтеся і залишайтеся разом з АТР.